прилетівши до Польщі літаком, можна не відбувати обов'язковий 14-денний карантин. Пасажири авіатранспорту мають таку можливість 1 липня 2020 року. Значить, бардзо нас то учишило, що все-таки до останньої хвилі було відомо, не було певне, що то ще стане, поніж керунки українські становили сперву частину нашої оферти, więc cieszymy się, że to się udało i że nareszcie będzie można polecieć na Ukrainę i przylecieć z Ukrainy. Яка кількість пасажирів обирає авіатранспорт та чи безпечні авіаперельоти у таких умовах? Szczerze mówiąc, to nie mam dokładnych danych jeszcze, bo to były dopiero pierwsze loty. Natomiast jeżeli nawet się bawiali, to mam nadzieję, że się przekonają, że to jest, nie jest niebezpieczne. My jesteśmy osobiście przekonani, są podstawy, żeby być naukowe, że akurat prawdopodobieństwo zarażenia się podczas podróży samolotem jest minimalne, znacznie mniejsze niż w innych środkach transportu publicznego. Także zdecydowanie troszkę podobnie jak z bezpieczeństwem w ogóle, że niektórym wydaje się, że loty samolotem są niebezpieczne, podczas gdy są zdecydowanie bezpieczniejsze od jazdy samochodem czy nawet pociągiem. Прилетівши з аеропорту, який знаходиться в Україні, пасажирам не треба проходити обов'язковий карантин. Так є. Не мушу тут відбувати жодний карантин. Живу тут, в Польщі. Ви прилетіли сьогодні зі Львова? Так. А скажіть, будь ласка, як давно купили білет? Вчора. Вчора? Вчора вечором, так. Знали вже, що від 1 липня не треба проходити обов'язкову обсервацію тут в Польщі? Так, да, і саме з-за того купив білет на самоліт. Багато було сьогодні пасажирів в самоліті? Був, може, четверть літака заповнено. Так як вчора підтвердили в Польщі цей закон, то чого дуже було щось змінитися. Думаю, за один день не помінялось би. Того так швидко взяли. І полетів просто. Відповідно до інформації від прикордонної служби, в'їзд на територію Польщі далі дозволений тільки певним категоріям іноземцям. Наприклад, особам, які мають карту побуту або приїжджають на роботу. В туристичних цілях Польщу відвідати не можна.